З початку року у нас значно вища захворюваність, ніж на аналогічний період 2018 року. У нас вже захворіло 72 осіб, із них 43 дорослих і 29 дітей. Але це захворюваність більше, ніж в минулому році за цей самий період. І, на жаль, та кількість хворих, яка є, вона свідчить про те, що епідемія, що оця ситуація по захворюваності на кір, вона розповсюджується. У нас в 2017 році було хворіло всього двоє дорослих дітей за весь рік, і вже в 2018 році було 527 хворих осіб, із них 152 дитини і 375 дорослих. Ми забезпечені вакциною на 100%. Навіть на 116. Щеплюємо зараз всі організовані колективи. Є сьогодні спалах кору в другому інтернаті. Там щеплено 136 осіб на сьогоднішній ранок. Є поодинокий випадок захворювання в ПТУ номер 13, який знаходиться у Варварівці. Там щеплено 136 осіб, в тому числі частина учнів і персонал, який працює в цьому закладі. І сьогодні ми маємо таку ситуацію, що є в нас випадки захворівших по школам. У нас реєструється по одному випадку в школах 42-й, 10-й, 26-й і в двох гімназіях, 2-й і 3-й. Це всі випадки з початку року. Один випадок зареєстровано в дитячому садку номер 140. Ми направили лист на наше міське управління освіти, у нас є домовленість і ми готові надати допомогу з цього плану для того, щоб вони передивилися всіх дітей, які не щеплені проти кору і в кого немає повного комплексу вакцинації. Ми готові сьогодні ж буквально дощепити цих дітей. Батькам треба тільки взяти цю дитину і привезти до медичного працівника на первинний рівень, де вони обслуговуються і з ким вони заключили декларацію на подальше обслуговування. Закриття шкіл через захворюваність на кір поки не передбачають. Серед хворих є і лікарі, говорить Ірина Шамрай. Є у нас сьогодні випадки захворювань і медичних працівників, там також проведені всі протиепідемічні заходи, це і в міській лікарні номер 5, в міській лікарні номер 3 і в другій дитячій міській лікарні по одному випадку. Але це зрозуміло, тому що якщо хворіє все населення, то, звичайно, медичні працівники вони також будуть хворіти. До нас навіть звертаються військові частини про щеплення. В таких випадках ми виходимо, щеплюємо там, оглядаємо пацієнтів і всі щеплення проводимо. Рекомендовано до 35 років, але за бажанням ми готові сьогодні щепити всіх бажаючих. За даними Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Миколаївській області, станом на 23 січня 134 особам, які звернулися до лікарів, поставлено діагноз кір. З них 51 дитина та 83 дорослих. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.